Третина українців, здебільшого молодь, готові залишити Україну. Такі дані соціологів Research and Branding Group. Серед українців дедалі більше розмов про пошуки кращої долі за кордоном. Одні лишають Україну на деякий час, інші – назавжди. Саме безробіття стає причиною масового виїзду за кордон наших співвітчизників. Як живуть наші за кордоном та що чекає Україну без активної та працездатної молоді, думки людей збирала наша Христина Опаренко. Обласний центр заполонили оголошення про роботу за кордоном. Дослідження, проведене незалежною групою Research and Branding Group, свідчить, за кордоном українців найбільше приваблює перспектива кращої роботи. Статистика свідчить, найбільше українці емігрують саме до Польщі. Там навіть зняли комерційний серіал про нелегку долю українських робітниць, які приїхали до Варшави на заробіток. Науковці констатують, за кордон у пошуках кращого життя виїздить здебільшого молодь. Это люди молодого и среднего возраста, но не те, кто только вышел на рынок труда, а уже с небольшим опытом работы и трудоспособен. Перенасиченість ринку праці мігрантами у сусідній країні дає свої плоди. Знайти достойну роботу стає все важче. Зараз я на заробітках, які тисячі українців нас тут чекають. Особливо людей, які вміють і люблять працювати руками. Але треба бути готовим до різного характеру проблем. Найбільш відомий – це шахрайство. Нас дурять свої ж українці. Наприклад, за шалені гроші продають робочі вакансії. Експерти констатують, найчастіше порушення проти заробітчан – неофіційне оформлення на роботу і невиплата обіцяної зарплати. Польща – країна, яка заохочує людей для заробітків найбільше. Ось такі привабливі пропозиції можна зустріти у нашому місті. Та чи не стане жага розбагатіти розбитою мрією? Адже відоме прислів'я застерігає – безкоштовний сир тільки в мишоловці. Сумчани ж здебільшого твердять, прагнуть виїхати через те, що не бачать перспектив у рідній країні. Ну, я точно не собираюсь нікуди уїжджати. Ну, а що країну чекає? Ви ж самі бачите, яке підвищення цін і к чому це все веде. Ну, я думаю, що країна все одно рано чи пізно розвалиться. Її вже зараз немає, тому що за цю мізер, яку вони платять, нічого не купиш. Хто знає на все, як говориться, свише. Що тільки там знають, ми ж не можемо знати точно. Експерти ж сходяться у думці, що зупинити хвилю міграції з країни неможливо. Хіба що держава створить сприятливі умови для інвестицій українців у власну справу на батьківщині. Поки ж молоді люди вчать мови і їдуть шукати кращого життя за межами України. Христина Опаренко, Олександр Білявський та Олександр Сокол. Новини СТС.